Вітаю вас, товариство. Ялгун Роман, ви на каналі Адреналін. Купаю сьогодні, купаю, прийшов в ліс. Погода сонячна, пацани, але комарів капець просто. Просто жруть. Таке відчуття, що вони не обідали, чекали, падали, коли я прийду копати. То накинулись, гризуть, бляха, до кісток. Пробивають через одяг. Ну, єдине непокусане місце лице, бо лице. Це захищає. Так, друзі, була одна знахідка. Шкільний гудзик ABC. Такий собі. Зразу його кидаємо там до смурдяку. І от наступний був. Знаєте, що це? Це електроди, пацани. Ну, я дуже далеко від найближчої дороги. Яким чином ми сюди попали? Що тут варили? Напевно, сака сюди притягли і так варили. Ну, бо електрики тут немає. Цікаво, чи бо вони цілі. Знаєте, цікаво, чи якби я їх підсушив, чи вони би працювали. Навіть не знаю, чи то їх забирати, чи ні. Зараз буду думати, курва не кусає. От, друзі, але шикарну знахідку я вже сьогодні мав. Відвозив сьогодні в Калуш на ремонт машину і ходив пішки по місту. І без металодетектора знайшов щось. Коротше, на 260 гривень. Догадайтесь, 10 баксів. 10 баксів лежало на дорозі. До зв'язку, пацани. Хто крутий копер? Я крутий копер. Хто крутий копер? Я крутий копер. Знаєте, пацани, я йшов сьогодні, машину здав ремонт. І що я? Без металодетектора знайшов, без нічого. Йшов під ноги, дивився, сумував, раз побачив і зрадів. Що я знайшов? 10 баксів я знайшов. От так. Я ще в Україні. Долари не знаходив, єврики знаходив, і за кордоном єврики знаходив. А в Україні 10 баксів пацани знайшов. Просто лежали собі, так згорнуть. А я таки їду. Йду. Та-дам! 10 баксів. Ну так, друзі, ремонт мені коштував 100 гривень, там треба було щотки в старті поміняти. 100 гривень. Соляра і ще 100 гривень заробив. Життє. Пішов поголос, що пішли гриби, у нас кажуть, кинулись гриби. От кинулись гриби, я сьогодні зустрів вже так чоловік з 5. От і так носить люди. Я буквально 15 хвилин в лісі. А лісочок маленький, тому ймовірність, що я знайду білого гриба, ще великого, дуже, дуже низька. Але от, за що я люблю білий гриб? От така доріжка стара. От вона там йде в то місце, в принципі, куди я збираюсь. Там переправа через малесеньку річечку, попробую там походити. Ну і от білий гриб, от красень, просто красень. І твердий, там черви немає. Добре, їдемо. Проблукав я, пацани, годину і дарма. Братва херачить, лісова братва йде нафіг. Кусає, спуску не дає. От, знахідок, та що, до знахідок не є. Кажуть, нас брати на Закарпатті немає. Це свинцеве та йде геть. Свинцева пластинка, не круга, не чотирикутна, якась фігня. Чи це вісімка, чи це дві дірочки, я не знаю. Що чи все, що це якась саморобний гудзик. Блять, щось по нозі лізе, не знаю, звідки, що. Цей ліс, це капець, це ліс в літі, це жах. Я якось ніколи не звертав уваги, який то жах. А то капець, то все літає, жужить, пищить, кусає, гризе. Що тебе хоче з'їсти? Як на іншій планеті якісь. От, вісімка. Ай. І от. Зато й зупинився, зато зазняти. Минулого разу я тут зупинявся, і тут було. От вони маленькі. Що ще раз підтверджує, що вони, якщо їх побачиш, там тронеш. І вони щось не дуже хочуть рости. І ну. Ну тут їх насіяно, таких маленьких, я десь тут перед зустрічав. Такі манюсенькі, от дивіться. От один, другий, та йде до сраки. О, цього я вже, напевно, заберу, бо його, він на стежці. Ай, блін, його швидко заберуть. Побачать, ще й червивий. О, опа, я вже тільки геть. О, білого такого треба збирати, Хто думає, що от такі маленькі брати не треба, він помиляється. Це самий сок. Можливо, десь в місцях, де їх мало є.
може варто і чекати, але тут коли сезон, міг тут просто навалом і, ну як навалом, здатен назбирати той, хто йде як мінімум в ліс і має якісь навики, які і має хист, і бажання збирати гриби. Там ще один маленький. Коротше, друзі, по знахідках ноль. Йду в тому місці, де Христа знайшов. До зв'язку. Я там покружляв на тому місці і ще два такі середні білі знайшов. От, друзі, як ви зрозуміли, то я вже говорю про гриби, я вже не говорю далеко про знахідки, бо бачу, що гриби є. Канал Адреналін, все, що приносить адреналін, рибалка, похід за грибами і просто якісь щось таке, що приносить адреналін. Все може бути на цьому каналі. Отож, цього разу гриби. І що око зачепилось за отакого білого, красивого, літній, в нього ножичка така, літній, ну, літо. Але присівши, і я зрозумів, роздивившися, зрозумів, що він не один. Отут один, ну тут бачимо. Є ще один, більший за нього, красавчик. І отам, це напевно батя, там мама, а це напевно син непутьовий. От синок, синка і почнемо. От такий пацани білий, красавчик. Зараз вздовж цього схилу пройдусь. Можливо, ще буде. Не переключаємось. Так, друзі, то з лісу я вийшов, бо то катастрофа. То дуже жарко, комарі все одно гризуть в спину, там, то кругом, де погано захищено. То й маску жарко підзаливає, коротше. Копанини не було. То, друзі, я вийшов з лісу і направився додому і знайшов по дорозі таку поляночку. От вона. Там той ліс, я копаю. Ну і зразу вилетіло це шестерня від годинника, така велика. Таке скажене бамкання, Аська видавала, що капець. От і вова лисий, такий, наставив вухо. Ну, гарний збережений значок, але без цього, може, я його відірвав. Так, коротше, фігня. Напевно, жінка кличе додому. Ну що, якщо більше нічого не буде, то прощайте, прощавайте, до зустрічі.